Сьогодні в Бердянську попрощалися із українським офіцером Станіславом Карачевським. Майор загинув у Криму, його розстріляв російський сержант. Трагедія сталася напередодні відбуття нашого офіцера на материкову Україну. Чоловіку було 32. Без батька залишилося двоє дітей 4 та 6 років. З 18 тисяч чоловік, які служили в Криму, Бог забрав, мабуть, якщо не найкращого, то, мабуть, одного з кращих. Станіслава Карачевського, офіцера української армії, фактично в притул застрелив із автомата російський сержант. Подробиці конфлікту й досі невідомі, бо слідство веде тільки російська сторона. А головного свідка подій, який тоді був разом зі Станіславом, офіцера Артема Ярмоленка, лише сьогодні звільнили з комендатури у Криму. Те, що відомо, розповідає командир частини. У день трагедії офіцери вже готувалися до відправлення на материк, збирали речі. Произошла какая-то там ссора, я так понял, на бытовом уровне, вот, в районе контрольно-пропускного пункта между военнослужащими нашей бригады и военнослужащими Российской Федерации. Потом наши военнослужащие убыли в общежитие, в котором они проживали. Ну, как мне рассказали, что дежурное подразделение части морской пехоты Российской Федерации, значит, почему-то стало их преследовать. Ну и в результате капитан Ярмоленко был захвачен, а майор Карачевский был застрелен. Станіслава Карачевського застрелили прямо в коридорі гуртожитку. Заяви про те, що чоловік та інші українські офіцери були нетверезі, не підтверджуються. За словами родичів загиблого, Станіслав взагалі не вживав алкоголь, оскільки був віруючою людиною. Розпространяють, я бачив інтернет-здання, що він був п'яний, там, що дебоширили, не Стас, він ніколи не пив, ну, навіть пиво. Вот он из христианской семьи, мы глубоко верующие. Почему солдат стрелял, я не могу сказать. Может, он сам нервничал. Хотя, ну, как говорят россияне, вы говорите, ну, мы воюющая сторона, у нас другие законы, у нас другие принципы. Через тиждень Станіславу Карачевському мало б виповнитися 33. Хороший, положительный парень был, очень хороший. Душа компании, мы встречались. Буквально в прошлом году встреча выпускников у нас была 15 лет. Мы все собирались. Он нас в гости приглашал, мы собирались. Очень правильно жил он человек. Верил в Бога. Поступал всегда очень хорошо. В семье тоже. Останньою з офіцером спілкувалася його сестра телефоном. Говорить, він не міг дочекатися, коли повернеться на материкову Україну. Він мені говорив, що я так щаслив тим, що от все закінчилось іменно так. Что я счастлив тем, что у меня чистая совесть, я не разменялся на какие-то материальные вещи, что большая переоценка ценностей в это время произошла в сердцах многих людей. Мы тоже были все счастливы этим и горды тем, что у нас вот есть такой человек. У загиблого залишилася дружина і двоє дітей, 4-річна дочка і 6-річний син. Усі вони житимуть у Бердянську, в будинку матері офіцера. Родині вже пообіцяли квартиру в Миколаєві. Саме туди дислокували військову частину, у якій служив загиблий.